України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. Сьогодні 63-й день героїчної боротьби українського народу проти рашистів. Нас захищають найкращі захисники, а ворог вже вкотре отримує на горіхи від ЗСУ та Роборони. А отже, не час опускати руки. Ми, українці, точно знаємо, що ніколи не станемо на коліна перед загарбниками. Перемога не за горами. І про те, як кожен з нас наближає перемогу, далі у випуску. В Україні третій місяць триває активна фаза війни проти російських окупантів. Рашисти безжально обстрілюють ракетами всю територію України. Однак наше ППО здебільшого успішно приземляє ворожі подарунки. Вдалим видався і сьогоднішній ранок. Українські військові збили над Дніпропетровщиною ворожу крилату ракету. Уламки впали на галявині, нікого, на щастя, не зачепило. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Загалом ситуація на Дніпропетровщині напружена, але контрольована. Агресор продовжує обстрілювати цивільну інфраструктуру, зазначають у штабі оборони області. Вночі російські окупанти обстріляли Зеленодольську громаду на Криворіжжі. По чотирьох селах рашисти гатили з артилерії. Снаряди влучили у Зеленодольську ТЕЦ. Через обстріл стався витік мастила та загорілися три трансформатори. Пожежу на площі в 1000 квадратів гасили за 20 рятувальників та 7 пожежних машин. Полум'я приборкували кілька годин. Через загрозу повторних обстрілів рятувальники не відразу приступили до ліквідації наслідків. Трансформатори горіли більше ніж 3 години. Також внаслідок обстрілу постраждав працівник підприємства. Його доставили до лікарні. Наразі його життю нічого не загрожує. Російські окупанти обстріляли ще один військовий об'єкт – елеватор у Мар'їнському. Ось такий вигляд тепер має його перенавантажувальний термінал. Це підприємство забезпечує роботою жителів Зеленодольської та Апостолівської громад. У штабі оборони області кажуть, війська агресора продовжують обстрілювати об'єкти, від яких залежить не лише наша продовольча безпека, але й безпека інших країн. Військових частин на цій території ніколи не було. Обстріли ведуться з далекобійної зброї, підло, боязгливо. А чого з далекобійної? Тому що підійти бояться, бо наші хлопці з ЗСУ виставили каси там, з квитками на концерт, з квитками на атракціони, однорукий бандит, одноногий бандит. А вони не хочуть ні на концерт, ні на атракціони. Нічого вони нам не зроблять. Україна була нашою і буде нашою. Перемога з кожним днем все ближче і ближче. Слава Україні! Слава нації і капець Російській Федерації. Попри активні атаки ворога, у Дніпрі оновлюють розмітку на дорогах міста. Зараз працюють на проспекті Гагаріна. До цього зебру малювали на вулиці Титова. Цьогоріч комунальники планують нанести розмітку на пішохідних переходах у різних районах міста, де дозволяє якість асфальтного покриття. Загальною площею більш ніж 14 тисяч квадратних метрів. Перевагу віддають роботі з холодним пластиком. Краще по зносостійкості та по візуальному сприйняттю – це нанесення дорожньої розмітки пластиком. Тому що на дорожню розмітку фарбою дається гарантія близько півроку, а на нанесення дорожньої розмітки пластиком дається гарантія близько 3 років. Чепурять вулиці та реконструюють дороги і в Кам'янському. Комунальники працюють у різних куточках міста. Кажуть, хочуть, аби городяни та переселенці почувалися затишно і комфортно. Зараз триває поточний ремонт міських автошляхів. Першочергово дорожники лагодять аварійні ділянки. Зокрема, відновлюють асфальтне покриття на вулицях Подільська, Волжська, Дунайська і поблизу міського цвинтаря. Працюють ремонтники і на лівобережжі Кам'янського. Водночас ремонтні роботи на проспекті Конституції та на вулиці Тульській уже завершили. Дніпро готується до поминальних днів. Уже цими вихідними містяни підуть на кладовища, аби згадати померлих родичів. У комунальному підприємстві міська ритуальна служба зазначають, усі 43 цвинтаря готові до проводів. На фінішній стадії – прибирання і упорядкування території. Уже замінили пошкоджені огородження, заасфальтували під'їзди до цвинтарів, а також доріжки на їхніх територіях. Вивезли сміття, сухості та обрізали дерева. Окрім цього, у ритуальній службі звернулися до дніпрян з проханням не купувати штучних квітів. Адже вони шкодять як людині, так і довкіллю, а період їхнього розкладання може сягати до кількох сотень років. У свою чергу у департаменті транспорту зазначили, у поминальні дні деякі маршрути будуть подовжені, аби усі бажаючі могли з легкістю дібратися до кладовищ.
Працювати вони будуть 1 та 2 травня, тобто у неділю та понеділок, з 7 до 15 години. На Сурсько-Литовське кладовище буде працювати подовжений маршрут номер 136А та маршрут номер 33 від площі Вокзальної. А також додаткові автобуси, які будуть працювати від тупиків маршрутів 18 на житловому маршруті масиві Придніпровськ та маршруту 73 від житлової масиву Тополя. Сади перемоги. Навіть в умовах війни можна бути з провізією. Достатньо підвіконня, балкону чи присадибної ділянки. Рішення, яке допоможе забезпечити себе вітамінами та наблизити перемогу. В Україні реалізують національну ініціативу «Сади перемоги». Вона спрямована на ефективне використання кожного клаптику землі для вирощування продовольства. Сади перемоги розквітнуть на Дніпропетровщині. Зокрема, у Перещепінській громаді місцевим безкоштовно роздають насіння. А їхня задача – посадити та зібрати врожай. Про Перещепінські сади перемоги дивіться далі. У Перещепиному кипить робота. Рівненько, так, Артем, держи, не здвигай. Взялися за лопати та саджанці й учні місцевої школи. Цьогоріч подвір'я навчального закладу розквітне садами перемоги. Так називається всеукраїнська ініціатива. Саджанці ми посадили яблуні хороші зимові, яблуні ранні, білий налив. Посадили сливи, абрикоси і айви, там декілька штук, вишні ще. Саджанці та насіння роздають безкоштовно. Головне, аби місцеві їх висадили, виростили та зібрали урожай. Така народна ініціатива – відповідь ворогу на можливу загрозу голоду через війну. Перещепинці до такої посівної поставилися відповідально. Насіння розліталося, як гарячі пиріжки. На сьогодні на ранок було десь приблизно 250, може трошки більше мішків картоплі. На даний момент це все, що залишилося. За 2 години буквально. Люди йдуть, беруть. На посадку місцевим пропонують по декілька різних сортів овочів та фруктів. Відтак роздавали і 2 види картоплі. Місцеві тішаться, мовляв, сорти бульби родючі, тому урожаю бути. Та й відволіктись від внутрішньої тривоги можна. Зараз у нас є можливість посадити картоплю, посадити свої помідори, огірки. І від цього стає трохи легше, тому що... Ну, в принципі, садити, мабуть, коли садиш, коли працюєш з землею на огороді, якось трохи відпочиваєш душею. Ганна – переселенка з Харкова. Приїхала на Дніпропетровщину разом із родиною. Кажуть, раді кожному куточку і кожному клаптику землі. А своїми силами допоможуть і насінню зійти, і країну голодною не залишити. Якщо найближчим часом наступить мир, ми зможемо повернутися додому, зачекати, поки тут все виросте, і приїхати сюди ще декілька разів, щоб це все окучити, прополоти, а потім викопати. Через війну в Україні сотні гектарів землі так і не засадили. Це може призвести до дефіциту продуктів, зазначають в ООН. Тому створили програму «Сади перемоги». Усім бажаючим безкоштовно роздають картоплю та насіння борщового набору у якості гуманітарної допомоги. Перещепинський міський голова зізнається, такий ажіотаж на насіння серед місцевих бачить вперше. У нас на території близько 21 тисячі населення, і кожен із наших мешканців включився для того, щоб щось висадити власними руками. Тобто метою є не тільки забезпечити продовольством себе, наприклад, якимось борщовим набором, а й забезпечити оточуючих і наші Збройні Сили України. Ми намагаємося всіх долучати до цього. Ініціатива правильна, тому що, згідно статистики, найближчі декілька років буде дійсно недовиконання планів по збору урожаю через бойові дії. Без повноцінного харчування важко боротися з ворогом. І забезпечити власну родину вітамінами може кожен. Отримати безкоштовне насіння за програмою «Сади перемоги» можна в очільників громад та в органах місцевого самоврядування. Ініціатори проєкту закликають бізнес та міжнародних партнерів допомогти насінням, добривом, новітніми технологіями, пальним та технікою для обробки землі. Кожна українська громада може використати всі доступні земельні ресурси – пустирі, парки, галявини, задні двори. Кожен українець може посадити сад перемоги у своєму домогосподарстві. Дар'я Пшенична, Open News, телеканал «Відкритий».
І ще інформація на останок. У Дніпрі з 28 квітня по 1 червня тимчасово змінить рух трамвай номер 17. Усе через капремонт колії по вулиці Миколи Руденка, повідомляють у профільному департаменті міськради. Призупинка руху щодня з 8 до 17, крім неділі. У цей час транспорт прямуватиме за маршрутом номер 7 від площі Старомостової до транспортного університету. Враховуйте ці зміни під час планування поїздок містом. За головними новинами ви також можете слідкувати на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте в YouTube. Як завжди, тримаємо кулаки за нашу перемогу. Все буде Україна!